Что касается Лавриновича, то, как сообщил генпрокурор, бывший глава Минюста вместе с экс-президентом Януковичем незаконно расширили полномочия главы государства в 2010 году. В ГПУ это квалифицировали как конституционный переворот. Лавринович підозрюється в тому, що він сприяв Януковичу у захопленні державної влади. Він самовільно, підкреслюю, здійснив офіційне опублікування, точніше, дав відповідні доручення щодо офіційного опублікування попереднього тексту Конституції України. Таких повноважень він не мав. Адвокат Лавриновича все подозрения Генпрокуратуры отрицает. На своей странице в Фейсбуке он заявил, что его подзащитному подозрения никто не вручал и на допрос не вызывали.